Відразу передаємо слово речнику Генерального штабу ЗСУ Андрію Ковальову для ранкового звіту про ситуацію на фронті. Тож, пане Андрію, які втрати несе ворог і які напрямки українського наступу? Вам слово. Вітаю, Соломія! Слава Україні! Сили Героям оборони слава. України продовжують ведення наступальних операцій, мають частковий успіх. На Бердянському напрямку бої тривають в районах Макарівки, також в районах Новоданилівки та Новопокровки. За останні три доби Сили оборони України просунулись на деяких визначених напрямках від 200 метрів до 1 кілометра 400 метрів та визволили близько 3 квадратних кілометрів території. Противник збільшив кількість ракетно-авіаційних ударів. Так, попередньо протягом цієї доби вночі ворог здійснив пуски крилатих ракет Х-22, крилатих ракет морського базування «Калібр», застосував БПЛА «Шахет» по об'єктах інфраструктури на Харківщині, Донеччині, Кіровоградщині та Одещині. Силами та засобами протиповітряної оборони знищили 3 ракети «Калібр» та 9 ударних БПЛА «Шахет».